От для вас, як як для платника податків, раз я сьогодні не політехнолога, по різному, бачите, вас запитую. Для вас нормальна така достатня ефективність роботи таких от органів? Так ну от на вашому слуху, скільки топ посадовців сидить за ґратами і повернули вкрадене в державний бюджет? Ви вирішили зранку позадавати риторичні питання? Да. Ой, що стосується наших антикорупційних органів. Ну, красиво ж все звучало, правда? Пригадайте створення набу, яка надія була, утворює Я такий пригадую, і створення аналог, ДБР, і створення аналог, САП, да, аналог ФБР. Прийдуть, будуть вриватися там, садити корупціонерів, чесні та, і так далі. Прозорі і, топ -топ і всього наговорили. Mm. Ну, створили набу, нам не вистачало. Виявилося, що не вистачає прокуратури, створювали прокуратуру. Туру всією державою американці гроші виділяють європейці виділяють гроші. Створюємо все. Холодницький, холодницький, голодницького призначили. Прокурором відповідно призначають голову набу, нагадайте Ситника. прізвище Ситника. Вони між собою починають щось там боротись, щось у них там у хлопців не виходить. І замість того, щоб ми мали з вами реально сьогодні, оцю гілку антикорупційну набу прокуратура суд уже й суд створили. Вже нати погані суди вам. Не так судять, нати вам хороші суди. Скільки ми отримали з вами посаджених людей? В корупції, а от ви перед цим мені розповідали про те, що хтось поганий, хтось хороший. Да, ми з вами в студії з газет і, і вибачте, за допомогою телевізора можемо визначати, хто поганий, хто злочини робив, хто злочини не робив. А хоч, а дуже хотілося б, щоб ця гілка, яку ми з вами оплачуємо. За яку ми з вами платимо для того, щоб вони сьогодні от так красиво мали такі гарні приміщення. Я дивлюсь, у всіх всім повиділяли комуналка. У них напевно тепло включать своєчасно, а не так, як у більшості людей зараз, які нас дивляться, коли вже там грошей вистачить, щоб вашу хату під'єднати. Діти ваші не будуть ваші будуть мерзнути в садку. А вони в своїх приміщеннях не будуть і світло їм не будуть вимикати, бо вони займаються державною спекою. Правою бачите, я теж риторичні якісь yeah. речі зараз намагаюсь говорити або говорю, тому що окрім цього, цієї риторичності ж в голову нічого не приходить. Я можу вердикт такий винести нашим антикорупційним органам, що вони в нас не створені, а не створення. Верніше вони в нас створені, вони в нас не mm -hmm. діють, а не діють, тому що не попередній президент, не цей президент реальної боротьби. А чому я згадав попереднього? бо при ньому створювались ці органи? Реальної боротьби з корупцією не бажають. Вот не бажають. Ми вже ж вся, все суспільство надіялося, що прийде новий президент, який не задійний в цих оборудках. І, здолає, uh, і, і, і корупції, в цій владі, і в яку втягнуті всі попередники були втягнуті 30 років, а цей президент прийде, ні, не здала. Я, наприклад, і не вірив. З самого початку не вірив в те, що президент Зеленський активно ну, наведе порядок, принаймні в корупційній царині. Але те, що він міг розпочати, те, що в нього був такий шанс, це однозначно. Бо два з половиною роки поки. Зали, що в принципі, за великим рахунком, оці е, і антикорупційні органи, е, зокрема, і вся правоохоронна система, як така, потрібна для боротьби ну в якихось дріб'язкових особистих там роз, е, ну, розбирательствах, які в принципі цікаві суспільству. Ну, будемо стежити також за цими історіями, за тим, як будуть призначати керівника САП, бо, бачите, за цим стежить не тільки ж в Україні, і поживався і український президент, зокрема, і через те, що в Америці в Європейському Союзі ну так висловили своє не просто занепокоєння, а вже навіть розчарування, тим, що в Україні так довго обирають керівника САП. Гроші то пішли. Реформа то обіцяна. Результату немає. Вони хвилюються не тому, що хтось там на заході е е е занепокоєний ситуацією, а вони розуміють, е що в разі, якщо там образяться, там за, за океаном образяться, то кредит наступний не так дадуть. От з е з міжнародним валютним фондом припинена співпраця зараз, але отримали від МВФ халявний несподіваний транш, да, який видавали всі країнам ну якось можна тепер петляти до нового року бо в принципі цих грошей буде достатньо для того щоб якось горім пополам там пройти цей бюджетний бюджетно бюджетний цей період та, але ті гроші нам дали на боротьбу з коронавірусом. Так, так яка день. різниця, на що їх дали? Ми ж в ні, ми ж всі прекрасно розуміємо. Зараз, якщо б намалювався кредит, там я не знаю, з боротьбою, з боротьбою з боротьбою корупцією і якісь мільярди виділялись. Ми б зараз всі в одному пориві, всі чиновники б вийшли і сказали, так ми її вже от, ми тільки сказали, дайте навряд чи, зразу навряд чи б сказали, Нам не потрібен цей кредит, ми вже здавали да. корупцію. Нам Давайте та хлопці відказали навпаки. було б ще більше корупції, бо без цього, без цих грошей ніяк би не подолали. Дивіться, мали ми подолати ще одну історію в нашій країні. Ну принаймні нам це обіцяли. Обіцяють перед кожними виборами. Знаєте, що бідність нам обіцяють здолати. На кінець кажуть, ця епоха колись закінчиться. Ну я все жду задавати вам ще одне риторичне питання: от як ви відчуваєте, то ми вже близько до того, коли закінчиться ця епоха бідності, чи ще тільки ми починаємо цей процес.